Несподіванка у Стрию. Місцева «Скала» у першому домашньому матчі весняної частини чемпіонату України приймала «Арсенал» з Київщини. Команди на діаметрально протилежних місцях у турнірній таблиці. Стрияни серед лідерів, команда з Білої Церкви на дні. Тож на успіх підопічних Василя Малика у цьому двобої очікували всі. Вже зі старту гості з Київщини дали зрозуміти, що вони приїхали явно не програвати у цьому матчі. Боролися за кожен м'яч, намагались захопити ініціативу. Ми знали сильні і слабі сторони «Скали», да? Дуже гарна команда, дуже бойовита, напориста. Ми знали, що вони грають на контратаках. Хорошо грають, здорово грають на контратаках. Ну, как итог, скажем так, этих контратак, моменты и последний гол в наши ворота. Поэтому мы строили игру соответствующим образом. В дебюті у «Скали» не зовсім клеїлась гра. Пропустили стрияни вже на 10-й хвилині. Щоправда, арбітер зафіксував у цьому епізоді положення поза грою. «Скала» змістовно почала атакувати після 17-ї хвилини матчу. Деяку небезпеку біля воріт гостей створювали Квич та Скакун. В основному боротьба проходила у центрі поля. Все ж до свистка на перерву підопічні Василя Малика таки могли забити бодай один м'яч. Однак 0-0 команди пішли відпочивати. Усе найцікавіше на футбольному полі розгорталось у другій 45-й хвилинці. На 53-й хвилині воротар «Скали» віддавав м'яча на Едуарда Меся. Володимир Шваб перехопив його. І Денис Завгородній ціною порушення правил зупинив гравця «Арсеналу». Хоча за мить до цього нападник команди з Київщини зіграв рукою, але арбітер не надав цьому значення. 11-метровий удар той же Шваб реалізував влучно. 0-1 повели гості. Треба надійніше грати ззаді, значно надійніше. І воротарі є для того, щоб виручати, а не привозити. А в нас воротарі в кожній грі помиляються стільки, 50% браку, то зрозуміло, що десь нас накажуть. От сьогодні нас і наказали. За неохайність, за такі дії в обороні. Вже наступна атака «Арсеналу» знову могла бути результативною. Артем Швець вийшов віч-навіть з голкіпером «Скали», але цього разу стріянам пощастило. Відіграли з підопічні Василя Малика на 62-й хвилині. Подачу з кутового замкнув Віталій Рябушко. 1-1 і стріяни подарували надію болівальникам. І могли таки вийти вперед господарі, однак ні Квич, ні Скакун не реалізували свої епізоди. Однак забили знову гості і знову не без допомоги захисників «Скали». Був період перерахунку 1-1, що нам чуть-чуть забракло, десь чуть-чуть везіння, і ми би забили і другий, і третій, і тому що Біла Церква вже зупинилася. Але такі моменти, як ми собі ззаді привозимо, простий м'яч, і Міша Березовий не може його ні винести, ні почати атаку, ну то через середину поля, ну, то не рівень команди майстрів. Стрияни кинулися відіграватися і пропустили втретє. Гол Квича на 94-й хвилині вже нічого не вирішував. Просто прокинувся і дали на хід. Вдарив, попав, забив. Вже не дивився, щоб давати комусь пас, вже був націлений на ворота забити гол. 2-3 – прикра поразка стріян у першому домашньому матчі весняної частини чемпіонату України. Готувалися до цієї гри, думали взяти перших три очка у цій весняній частині. Ну, не вийшло, якось вийшли розслаблено, напевно. Таких три голи самі собі привезли. Ну, не знаю. Будемо старатися, будемо брати очки тоді в інших матчах. Тільки за рахунок командних дій, можна сказати, згуртованості. І ми вірили в перемогу, і за що цього ми тільки виграли. Наступний поєдинок національної першості «Скала» проведе у Новій Каховці. 9 квітня проти місцевої «Енергії». Не виграли і юніори Стрийської «Скали». Перемагаючи суперника по ходу матчу, господарі не зуміли втримати перевагу. І на власному полі розійшлися миром з Дніпродзержинською «Сталлю». Подробиці у сюжеті Марії Шпири. Команди розташовані поруч у турнірній таблиці. До цього поєдинку «Сталь» з 39 очками знаходилась на 5-й позиції, а у підопічних Павла Кікутя на 4 пункти більше і друга сходинка. У першому колі стрийська команда виграла у Дніпродзержинців. Вони додали. Вони також грали і в першому колі. Ось вони додали в першому колі нам
вдалося отримати свої ворота. Ось сьогодні ми пропустили один м'яч, але вони додали швидкістях. І там дуже добра команда, там вже багато років ведеться ця, ну, як то кажуть, філософія гри, і вона зараз дає свої результати на молодих хлопцях. Розпочали гру активніше гостям, але новозелені ж грали більше від захисту, час від часу контратакуючи. Така тактика тренера виявилась вдалою. Вже на 28-й хвилині після подачі з кутового Владислав Левчик відкриває рахунок у зустрічі. В штрафному майданчику прийняв м'яч і вдарив лівою ногою за борт. Через кілька хвилин стрийська команда могла збільшити свою перевагу. Варто зазначити, що бракувало у нападі травмованого Дмитра Заїкіна. Та попри це старший тренер Скали грою підопічних у першій половині гри задоволений. Молодці хлопці, вони виконували те, що я від них вимагав, і трималися. Тяжко їм було грати, бо суперник, ми розуміли, що суперник дуже технічна команда, дуже швидка команда, і ми намагалися не давати їм вибігати в атаку, намагалися перекривати їм свободні зони. Ну, більш-менш це і вийшло у нас. Так що цілком задоволений хлопцями, що вони виконали те, що ми їх від них вимагали. Відновити паритет у зустрічі гості зуміли відразу по перерві, відзначився Армен Оганісян. Тренер сказав, щоб сильніше виходили і грали, доказували повністю. Ми вийшли і доказали. До фінального свистка Сталевара володіла ініціативою, а Скала добре оборонялась, інколи створюючи небезпечні моменти біля воріт суперника. Та забити гол і подарувати команді три очки не зміг ніхто. У підсумку 1-1 бойова нічия. Ну, перший тайм у нас було більше моментів, ми переважали, а в другому таймі якось вже гра перейшла, що вони нас переважали. І нічия, закономірний результат. Очікували кращий результат, тому що готувалися на Скалу дуже серйозно. Хотіли тільки побіди. Суперник був сильний, фізично сильний. Нас переграв, може, перший тайм зіграли не дуже гарно, а другий ми вже з ними зрівнялися нормально. Гравці стрийської команди не задоволені таким результатом. Хотіли перемогти, ретельно старалися, але не вдалося виграти сьогодні. Вигравали ми в першому таймі, ну, на жаль, концентрація уваги у нас початок другого тайму десь виключились. Ну і суперник перелаштувався там. Вони там два нападаючих там зробили цю справу, зробили цей гол. Потім вже перестроїлись, ну, так вже більше було там надійно. У разі перемоги підопічні Павла Кікутя могли б очолити турнірну таблицю, оскільки лідер чемпіонату «Олімпік» поступився Шахтарю. Тепер ці три команди ділять перше-третє місця і мають по 44 пункти. «Сталь» – п'ята.